Ну, ми сьогодні ще перше число їздили з побратимами на оптові базар. От завезли військовим хлопцям, які лежать в травматології. Другий, третій етаж. Купили сливи, банани, арбузи, от, апельсини. От, роздали по палатам, присутствували зо мною Володимир, Ніколай, браття, дай їм Бог здоров'я, які відгукнулися, зібрали кошти от, хлопцям на продукти. Ну, і далі. Розвезли хлопці всі веселі, молодці, тримаються класно. Розумні. Бажаємо їм, щоб вони швидше виздоравлювали. І дуже сильно вдячні за це, що вони молодці, боронять, що вони нас. Боронять нас від цього всього. А ми будемо старатися допомагати їм. Чим зможемо. Також. І хотіли би побажати, щоб нас... Скорішого виздоровлення і закінчення цієї проклятій війні. Слава Україні! Героям слава!